більше як 1,5 роки війни. Мотивація грошима. Багато хто це відверто вже каже, що це дуже дієвий механізм. Подобається нам це чи не подобається, це вже інша справа. Але військові, військовому кажуть про те, що ну окей, якби мені платили гроші, я розумів, чому я туди йду воювати. Мені би було простіше прийняти це рішення. Я не берусь на себе казати, добре це чи погано, але це має місце бути. Тому що мотивація в кожного різна. І це правда. Що ви думаєте, пане Валерію? У мене багато думок. Я міг би присвятити цієї промові, мабуть, годину. Встигнемо? Ні. Ні, тоді коротко. Хвилини 4, добре. Максимум. А ви знаєте, в чому справа? Ну, те, про що ви говорите, велику долю вплинуло на таке зміну, на таке розуміння і ставлення саме через те, що рік тому, наприклад, була зовсім інша енергія у всіх, і у хлопців, які були на фронті, і ті, хто були тут, в тилу. Ті, хто були на фронті, наприклад, не розраховували, що вони так сильно втомляться, і що їм на заміну так мало прийде людей, бажаючих. Не затягнутих ТЦК на вулиці, а бажаючих прийдуть і змінять. Про це ніхто тоді не думав з них. Ну і були черги, тому тоді підтримували, згадаєте, звісно, давайте, хлопці, окей, ми там зараз, тому що ми ж воювали 9 років, там більше трошки, ми зараз погнали, ми розуміємо, що ви там будете ще готуватись, хтось там тренуватись, давайте, допомагайте, економічний фронт, культурний, класно, все супер. А зараз, коли дійшло розуміння, що дуже хлопці визначили, та війна це вимотує просто неймовірно, це пекло. І я знаю багато хлопців, які воюють весь цей час, мають багато поранень, і вони вже просто зомбі, відверто кажучи, розумієте? І коли вони бачать, що мобілізаційний ресурс, який приходить, це не ті хлопці, в яких горять очі, які хочуть вбити ворога за Україну і намагаються все зробити для того, щоб здійснити це. І вони дуже засмучені через це. Тому, якщо тут дивитися, звісно, на реформу мобілізації, я би, ви знаєте, це мій навіть громадянський обов'язок, тому що президент України, керівництво військово-політичне наше дивиться під кутом 90 градусів зверху вниз, розумієте? І, як я кажу завжди, не завжди видно деталей. І тому я просто мушу сказати, що зміна керівників ТЦК не дала бажаного результату. Тут потрібен системний і комплексний підхід. Те, що ми називаємо не ТЦК, а якусь іншу організацію, те, що ми називаємо не призив, а там, як там по-новому, рекрутинг. Від цього нічого не зміниться. Ви розумієте, в самій системі факультативно є всі закладені необхідні фактори для того, щоб принципово якісно набрати людей. По-перше, те, що потрібен, що потрібно мені, людині, яка, наприклад, відповідає за підготовку Збройних сил України, або мені, комбригу, який воює. Мені потрібно, щоб мені привели хлопця на ту посаду, яку мені потрібно, з тими якостями відповідними, які в нього є, розумієте? А це якраз справа військоматів, це якраз їхня справа, вони вчаться на це. Керівник ТЦК – це не просто людина, яка, типу, класна, десь воювала, він сів такий, він там взятки не бере, і все хорошо. Ні, це треба знання і вміння мати, тому що в ТЦК має проводитись оцінювання кожної людини. Ти там на радіоелектронщик, о, давай тебе на зв'язківця розподілимо. У тебе що? У тебе ти хворий, нам не потрібні хворі, нам не треба затягувати сюди хворих. Будь ласка, просто не беріть, робіть так, щоб попадали в армію нормальні люди. У тебе є там лідерські якості. От ти такий дам там затятий, ти там завжди о, все, він вже в ТЦК пише, що цього можливо на командира відділення, цього на командира взвода, цей там, наприклад, офіцер може бути крутий, цей мінометник, цей снайпер. І тоді вже на самій процесі вже підготовки цього людини вже відбувається, і він туди попадає у військо, де йому потрібно попадати. А не розумієте, як сказати, ну, каламбур виходить, і ми через це втрачаємо якість. Якість на самому фронті вже кінцеву. Тому тут багато роботи. Я не хотів би, щоб просто змінили вивіски. Я хотів би, щоб увагу приділили саме роботу ТЦК. Щоб вони примусити їх робити свої прямі обов'язки.